Буду наносити фарбу. Це трьохслойна фарба. Буде спочатку колір, потім буде перламутр і третім шаром буде лак безбарвний. Перед тим, як почати фарбування, треба дещо зробити. Треба зробити таку тестну викраску. Тут є номер кольору. На подборі мені робили тест, але я й сам перед тим, як наносити фарбу, повинен зробити тест. Для чого це робиться? Для того, щоб зрозуміти, скільки шарів другого слою, перламутра, мені треба наносити. Я зробив 1,5 або 2,5. Висушив, покрився лаком, висушив і потім подивився по машині, скільки треба. Давайте зараз подивимося. Далі сопло в мене 1,2 мм, тиск 1,5. Наношу перший шар.
Перший шар фарби, який я наносив, вже висох. Можна пройтись липкою серветкою. І зараз наношу другий шар фарби. Весь процес нанесення другого шару я не буду показувати. Так трохи. Все те саме. Все, закінчив фарбувати першим шаром базовим. В мене вийшло десь 2,5 шари першого слою. Зараз десь півгодини почекав. Воно все висохло. І зараз буду наносити перламутр. Ось в мене перламутр. Другий шар це на підборі підписано. І я його буду наносити 2,5 шари. Точно так, як я робив викраску, точно так же буду наносити на деталі. Для того, щоб колір співпав з машиною. Дивимося. Дюза так само 1,2. Тиск 1,5-2 бари. Починаю наносити. Нагадую, наношу так само, як на викраску. Приблизно отак має бути в моєму випадку. Ну і так само роблю по всіх деталях. Бампер і порог. Все на відео знімати не буду. Так, все. Закінчив нанесення бази. Давайте подивимося, що вийшло. Наніс перший шар. Сам колір. Наніс другий шар, це перламутр. Перламутр наносив так само, як на викрасці на тестовій. У мене це 2,5 таких шари. Але не товстих, а таких тоненьких. На бампера. В общем, все зробив. Зараз пройшло десь 20 хвилин, воно вже майже висохло. Зараз буду розбавляти лак. Я вам не показував весь процес нанесення, тому що це дуже довго і навряд чи ви це все б дивились. Розбавляю лак.
Сьогодні використовувати будемо лак HS Air Dry від Mobihela. Це 1,5-шаровий лак. Іде без розчинника, тільки затвердник. Затвердник спеціальний, Air Dry. Так само тільки для цього лаку йде. Які в нього особливості? Наноситься 1,5 шари. Тобто перший шар такий тонкий-тонкий, потім витримка від 0 до 3 хвилин і повний слой наносимо. Сушка, якщо на 20 градусів 1 година, якщо на 60 градусів, то 5 хвилин у камері. Ну і скажу від себе, що коли працював взимку, коли там в камері трохи холодно, ввечері, неважливо у котрій годині закінчив фарбування, то на ранок, в 8 годині, цю деталь можна вже спокійно полірувати. Плюс він дуже економічний. За рахунок того, що він в 1,5 шари наноситься, він дуже економічний. Ну, зараз давайте розбавляю і буду наносити, подивитися самі. Розбавляти буду по стакану мірному. 2 до 1. В мене тут багато фарбувати треба, багато лакувати, тому візьму максимально. Затвердник. Десь 460 грамів. Точніше, 460 мл. Ретельно перемішую. Дивимося. Він прозорий, такий доволі негустий. Буде легко наноситись. Юза, в мене 1,4. Тиск приблизно 2 бари. Наношу спочатку такий легкий шар. Припильний.
Зараз одразу проходжу другим шаром, поки не висохло. Тепер треба добре налити лаку. Закінчив фарбування, а точніше лакування. Дивимося результат. Наніс другий шар, ну, лаку повний. Перший, нагадую, перший був такий тоненький, а другий вже повний. Він досить непогано розтікається. Єдиний такий момент. Якщо у вас фарбування так багато, як у мене, ну от тут 3 деталі з 2 сторін, поріг, бампер, то я лакую поетапно. Тобто я спочатку на ці 3 деталі наніс, ну, на наружу, наніс опил, потім наніс лак на внутрішню поверхню і потім одразу залив одним шаром ще наружу. Тобто ці деталі я закінчив. Потім перейшов до цих. Потім наніс сюди половинку і сюди. І одразу, без всяких витримок, одразу пішов лакувати повним шаром. Бо якщо це не зробити, якщо дати дуже велику витримку, то
лак може засохнути і погано розтіктися. А так, дивіться. А якщо у вас одна-дві деталі, то це взагалі дуже легко з ним наносити. Всередині я наніс зразу один слой, без всілякої напилів, без нічого, зразу один повний шар лаку. Він достатньо так товстенько, достатньо нормально виглядає. Все, на сьогодні закінчив фарбування цих деталей. На все про все в мене пішло десь 5 годин робочого часу. Це, починаючи з самого початку. Знежирення, нанесення праймеру на пластик, нанесення ґрунта мокрий по мокрому, сушка ґрунта, нанесення бази, перламутру і 1,5 шари лаку. На все це пішло десь 5 годин. 5 годин у камері. Завтра будемо це все збирати. І будемо, можливо, підполіруємо трохи. І машина поїде далі на зборку. Ось так він виглядає. Ще, що хотів сказати ще. На ці всі деталі, 3 деталі з 2 сторін, бампер передній, бампер задній, поріг. І там ще петля. На це все в мене пішло 2 по 450 і плюс 150. Літр 50. Літр 50 готового до нанесення лаку. Як на мене, це дуже хороший розхід. Ну все. Подивимося після висихання.
Якщо вам відео сподобалось, обов'язково пройдіть, напишіть коментар та поставте лайк. Це нас буде мотивувати знімати нові відео. Бувайте, до скорих зустрічей!